Наприкінці жовтня, початку листопада, вже всьомий почесний городянин Миколаєва Анатолій Дюмін організував пленер на Кінбурнській косі. Цього разу 12 художників із нашого міста та Херсону взяли в ньому участь. Результати їх творчості представлені на виставці живопису «Кінбурн Арт Еліт 2015», яка відкрилася в муніципальній виставковій залі. Склад творчого десанту на Кінбурн кожного року різний. Поруч із знаними художниками, гостями півострова є і ті, хто тільки починає свою професійну кар'єру. Олена Тернова, молода миколаївська художниця, розповідає, що пленерний живопис для неї цікавіший, ніж студійний. Жива природа заворожує. Олена впевнена, Кінбурн треба відчувати. Він ніколи не відкриває своїх таємниць одразу. Прочувствовать эту атмосферу, эту обстановку, энергию такую мощную. Как бы вроде бы все спокойно, а в то же время что-то такое бушует энергетически очень сильное место, которое вдохновляет, которое не дает просто спать и расслабиться, а хочется работать, писать, побольше охватить этих просторов и моря, и степи. Ще одна миколаївська художниця Світлана Стасюк вже вдруге бере участь у пленері на Кінбурні. Говорить, що натхнення там буквально у повітрі. З півострова, окрім етюдів, привозить надзвичайні враження, які згодом переносять на полотна. До цієї виставки Світлана підготувала 12 робіт. Пропустила через себя всю Кінбурнскую косу, потому что она настолько разнообразна. С одной стороны лиман, с другой стороны море, небольшие леса, разные деревья. И настолько она впечатляет и вдохновляет, что очень много хочется интересных картин писать. Валентин Меркулов – художник вже добре відомий в Україні та за її межами. Він неодноразово бував на Кінбурнській косі, але восени вперше. Кожного разу вражений знайомством з невідомими раніше куточками. Хочется писать, где-то там выискивать какие-то ходы художнические, вот, живописные. Но она все, какая она есть, вот она перед тобой сложная такая, в то же время она простая. Вот, выливается вот на такие вот работы, на эти этюды. Валентин Меркулов називає пленер складним видом творчості. Втім, саме такий живопис розкриває талант художника найбільше. Він і як учасник виставки, і як глядач вражений результатами поїздки на косу. Він гідно оцінює роботи молодих колег. Тут вона вже показує тебе, або ти художник, який в мастерській пишеш чогось, або ти можеш писати на природі, тобто на пленерну живопис. Ну, я би не сказав, що какие-то провалы были. Вы сами вот на выставке видели, что выставка получилась светлая, много моря, много воздуха. Ну, это чувствуется, что это наше южное письмо, это южно-русская школа, как его раньше называли, через белила, через открытые цвета, ну, наш южный украинский импрессионизм. Понад 100 робіт абсолютно різних у формі виконання, в колористиці, представлені в експозиції. Миколаївці знають, що саме Кінбурн обирає, чи стане людина його другом. Схоже, що всі 12 художників, які виставили на суд глядача свої картини, косі прийшлись до вподоби. Марія Савицька, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.